Реабілітація військових, повернувшись з фронту, це не тільки психологічне заняття, а й різнопланові відновлюючі програми емоційного та фізичного стану. База 4.5.0 у зимовий період, окрім моржування та спа-процедур для захисників та їх сімей, відкриває щотижневі турніри з пляжного волейболу у залі на теплому піску. О, заховочка! Долучайтеся, ми вас чекаємо.